Змагання такого рівня у Рівному проводяться вже втретє. Всеукраїнський турнір зібрав навколо себе близько 200 танцювальних пар з різних куточків нашої держави. За словами організаторів, з кожним роком Алея Слави набуває все більшої популярності серед танцівників. Є, звичайно, нові, які хочуть спробувати свої сили. Так, є, да. Є і ті, що вже були у нас три конкурси підряд, і з кожним конкурсом є нові учасники. Сам турнір був поділений на чималу кількість категорій та класів, тому тут свою перемогу змогли здобути майже усі пари, від наймолодших до старшої категорії. Пара під номером 141 Влад та Даринка разом танцюють не так давно. Проте на Алеї Слави вони зуміли здобути чималу кількість нагород. Це кубок зваться, а це кубок ще. А медалі що? А медалі за весь конкурс. Ми танцювали 6 танців: самба, квікстеп, чача, джайв і румба. Оцінювали ж танцювальну майстерність пар учасників почесні члени журі, котрі до Рівного з'їхали звідусіль. За словами голови журі, виокремити декілька безперечних лідерів вони не ставили собі за мету. Адже подібні змагання насамперед націлені на пошук нових талантів. Мене радує одне, що рівень взагалі майстерності росте. Всіх рівненських клубів, особливо яких я знаю, бачу. Це саме приємне і саме я те, що помітно. За словами Артура Прокаєва, настільки масштабний захід, що вже став доброю традицією для нашого міста, вкотре підтвердив статус Рівного як потужного осередку спортивного танцю у західному регіоні. Владислава Стецюк, Максим Бек, випуск новин.